Я гадаю, дуже відповідальна роль бути кулеметником. До цього був простим стрілком, але хотілося спробувати себе в ролі кулеметника. Працював до цього як автослюсар, управляючи. У морській піхоті третій місяць, майже з початку війни, пішов добровольцем. Перед цим відслужив на гвардії, був контрактник. Я просто прийшов в військкомат наш і просто задав запитання, чому повістки не приходять, чому я досі вдома сиджу. Він каже, готовий воювати. Я говорю, ну, звісно, я прийшов сюди. І все, через годину відправка, і так вийшло, от, попав морську піхоту, спочатку 35-ту бригаду. І от. Опинився вже в 53-му батальйоні. Зараз я дуже задоволений підготовкою військовою і побратима військовими нашими. Звати Сергій, служу в батальйоні 17-го року. Так же само участвував в зоні ООС, колишньому АТО. От. Скажемо так, чекали цієї війни, тому що вона важна була на старт. Ті, хто довше служиться, знали прекрасно і ожидали. Ну, дітям особо про війну ти не розкажеш, але те, що закрувалося в мислі, скажімо так, це багато тих моментів, як люди поранені, трьохсоті, коли ти ж знаходишся з людиною довгий час, прикликаєш, так само він становиться до тебе другом. Навіть чимось більше, ніж друг. І в якийсь момент просто його не стає, це теж дуже тяжко психологічно. Але все рівно стараємося бути на позитиві, не подавати виду і не падати духом.